Так, давайте коротесенько я скажу, хто я. Я працюю в серві не так давно, 3 місяці. Знаходжусь на позиції Senior Golang Developer або Software Engineer, там можна по-різному. В цілому з Go я працюю, мабуть, більше 6 років вже. Я навіть не пам'ятаю, з якої версії я починав. І працював там в ІПАМі, працював в американських компаніях, тому якийсь скіл в мене є в цьому плані. В цілому в сфері розробки програмного забезпечення я працюю вже близько 15 років. Тож, про що ми сьогодні поговоримо? Що таке рефакторинг? Чому його потрібно робити? Коли його потрібно робити? І як? Тому що, ну, те, що я зустрічав на своїй практиці, інколи люди путають, що таке рефакторинг і таке інше. Тож, перейдемо до... Так. Коротенько, що сьогодні буде, я вже сказав. Перша частина буде більш теоретична, вона не прив'язана до Голенгу. В цілому ми поговоримо про рефакторинг. Я надіюсь, що буде відгук і від вас. Не просто я там буду щось розказувати, а будуть і ваші якісь коментарі, там, відповіді. І в кінці я просто покажу маленький приклад рефакторингу, такого дженерік-коду, який там теоретично можна зустріти на будь-якому проєкті. І я покажу, як це я зробив, наприклад. Тому рухаємось далі. Що таке рефакторинг? В когось є якісь думки? Можливо, хтось знає, можливо, хтось думає. Є якісь ідеї, як сформулювати нам, що таке рефакторинг? Ну, по-любому, якісь покращення читабельності, якості коду і так далі. Так. Без зміни бізнес-логіки. Угу. Для полегшення порогу входу нових тім-мемберів в проєкт. Угу. Ну, всі ці тезиси вірні, але найголовніший тезис – це якраз про без зміни поведінки нашої системи. Це дуже ключовий момент. І оце формулювання, що таке рефакторинг, що це зміни системи без зміни їхнього поведінки, без зміни їхньої поведінки для покращення там якості коду, простоти і так далі. Його сформулював Кент Бек ще на початку 90-х років, там в кінці 80-х. І те, що я зустрічав на практиці, то зачасту рефакторингом називають той процес, коли вже в нас система настільки негнучка, настільки в ній настав колапс, що її потрібно переписувати повністю. А коли ми переписуємо повністю систему, то це під, якби, мається на увазі, що і бізнес-логіка теж може змінюватись, тому що там не буває такого, що ми взяли, там за місяць переписали всю систему. Ми все одно працюємо, там якийсь квартал чи півроку ми працюємо над цим, і нові фічі нам потрібно все одно деліверити. Тому це вже не зовсім рефакторинг, це вже переписування. А рефакторинг – це коли ми змінюємо щось, що взагалі не навіть може не вплинути на сусідні пакети, які там без зміни API, наприклад. Причини, чому починається рефакторинг. Це важко додавати, ну, це те, що найчастіше ми чуємо, да? Чому ми починаємо рефакторинг. Важко додавати нові функції, там розвалився дизайн нашої системи, тобто інколи приходять програмісти, які там не вникають, яка саме ідея в архітектурі нашого сервісу там чи програми, і починають там писати від себе, наприклад. І тоді у нас програма розвалюється.
спростити код, прибрати там якісь нечитабельні куски. Це все, що називають причинами рефакторингу. Але це не дуже такі понять, ну, зрозумілі метрики. Да? Тобто, що таке складний код, що таке простий код, або запутаний код. Це, ну, це важко якби якось визначити і виміряти. Тому в той же час Кентбек сформулював ще одне пояснення для таких речей. Це запахи коду. Можливо, ви чули, щось знаєте про це? Чули, все на кубі і не тільки. Ще коментарі будуть? Окей. Що таке запахи коду? Це поверхневі ознаки в нашому коді, які можуть вказувати на те, що у нас є проблеми набагато глибші в системі. З тим, як у програміста росте досвід, його знання, зачасту ми просто вже наглядно це бачимо, не звертаючись ні до яких каталогів, ніяких перечислень там цих запахів, кодів і так далі. Ти просто читаєш код, і в тебе вже десь на підкорку головного мозку спрацьовують сигнали про те, що о, цей код поганий там, і так далі. Але все ж таки формулювання для цих запахів коду, вони є, і їх є цілий каталог. Наприклад, є такі запахи коду, як роздувачі. Це довгі методи, великі класи, або коли замість певного типу ми використовуємо прості значення. Одним із прикладів такого може бути використовувати тип інтежер замість того, щоб створити тип гроші. Хто працював в фінансових системах, знають, що в фінансах дуже складно працювати з float значеннями, тому що там не завжди округлення правильно відбувається, не завжди математичні операції вірно відбуваються. А в плані грошей потрібно враховувати копійки, і там має бути все дуже чітко. Тому дуже часто використовують замість грошей тип інтежер, і потім в кінці там виділяють просто копійки із двох останніх знаків. І так обчислення виходять точніше. І можна піти двома шляхами. Або ми виділяємо окремий тип, який реалізовує всі ці операції з нашими грошима. Має методи для цього, для калькуляції і так далі. Або ми скрізь в коді використовуємо просто тип інтежер, і скрізь в коді ми замішуємо математичними всякими цими обчисленнями, спрощеннями, виділенням копійок із загальної частини і так далі. І це буде забруднювати код. Тому далі є такі код-смели, як порушники об'єктно-орієнтованого підходу. Тут із усіх пунктів я б хотів, далі я просто поясню, я далі вам дам там лінки, де це можна знайти і почитати ясніше про ці всі штуки, тому що їх дуже багато і на кожному зупинятись немає сенсу. Хочу пояснити з приводу switch statement, тому що це такий самий цікавий момент. Я коли перший раз це прочитав, я думаю, да що ж не так з свічом? Насправді, є така штука, що коли ми в коді помічаємо, що у нас є декілька функцій, які використовують switch, і цей switch statement дуже схожий один на одний. Наприклад, ми проходимось по якомусь типу, так? І робимо певні дії. В одній функції один тип дій, в іншій функції інший тип дій і так далі. І це явна ознака того, що тут краще використовувати не свіч, а краще займатися поліморфізмом, тому що замість того, щоб ходити свічом по типам, ми можемо реалізувати просто інтерфейс, там, роби це, роби те,
і викликати у об'єкта один раз цей метод. Тому тут не просто свіч поганий, а коли у нас свіч з'являється в одному ж тому контексті багато разів, тоді вже краще переходити на поліморфізм. Це така... Інші, в принципі, будуть більш зрозумілі. Ця група кодсмелів – це запахи, які заважають змінам в системі. Що це означає? Що коли у нас з'являється там якась маленька зміна, ми її починаємо імплементувати, змінюємо один пакет, інший пакет і так далі. І в нас виходить, що щоб зробити одне якесь маленьке, один маленький change, ми залазимо в дуже велику кількість юнітів, дуже велику кількість пакетів, функцій і так далі. Це означає, що у нас система дуже запутана, дуже згрупована, коуплінг дуже тісний в системі, і тут краще переписати. Так. Це остання група кодсмелів, там, наприклад, коментарі. Коментарі бувають як хороші, так бувають і погані. Якщо, там, наприклад, дуже часто, коли код змінюється, ми змінюємо сам код, саму поведінку. Інколи пропускаємо коментарі, і вони вже стають неактуальними там стосовно того, що відбувається у нас в коді. Тому коментарі – це теж частина кода, і за ними потрібно слідкувати. І краще не додавати лишніх коментарів, тому що коли їх занадто багато, то вони закривають. Або, наприклад, коли коментарі дублюють те, що відбувається в коді, цього в цьому немає сенсу. Особисто я додаю коментарі всередині коду, не тільки до методів, а всередині коду тільки тоді, коли ну, там, логіка дуже запутана і її, в принципі, дуже складно імплементувати якось ясно. Тоді можна дати коментар. Або якщо ми робимо якийсь workaround навколо якогось бага або ще якоїсь штуки, що, ну, з логічної точки зору цього коду не має бути, але така ситуація в нас виникає. І тут краще пояснювати коментарем, щоб хтось наступного разу, коли буде читати цей код, він не задумався, а можливо тут по-іншому треба і треба виправити. Але лишні коментарі, вони завжди не потрібні. Так, далі. Ну, дублікація коду. Всі знають, мабуть, правило трьох, що якщо ти повторюєш себе третій раз, то, можливо, потрібно це винести в окрему функцію там, або lazy class мається на увазі, що це якийсь маленький, ну, маленький пакет, маленький клас, який робить щось незрозуміле, і можна було б обійтись без нього. Data class це коли ми створюємо щось, ну, для Golang це не так, скажімо, можемо це якби використати, тому що у нас структури це одразу ж і в якійсь мірі і контейнер для даних, і в тій одночасно може бути імплементація чогось. Але інколи буває, що виділяються ну, там, не по ділу. Об'єднання в структури, наприклад. Різні дані ми запихуємо в одну структуру, яка логічно не зв'язана. Мертвий код завжди погано, тому що він не працює, але його потрібно супроводжувати. І останній пункт – це спекулятивна генералізація. Мається на увазі, коли ми занадто рано починаємо якби думати на майбутнє, скажімо так. Ми думаємо, що от ми там через рік, там у нас це буде класна ліба, ми там зразу напишемо так, щоб це там покривало 10 різних інваріантів, що нам потрібно буде. Зачасту те, що із практики видно і те, що підтверджується дослідженнями, зачасту такий підход, він не виправданий, тому що
коли, особливо коли проєкт починається, то до нього одні реквайрменти. Коли проходить деякий час розробки, повертається фідбек від клієнта і так далі, реквайрменти змінюються, і інколи вони бувають настільки колосально протилежними тими, які були з самого початку, що якщо ми будемо писати щось на дуже великий, якби на дуже велику перспективу, воно просто буде ні до чого. А супроводжувати код, який занадто генералізований, дуже складно. Тому одна із таких практик – це писати той код, який задовільняє поточні реквайрменти, або ті реквайрменти, які там будуть найближчого часу, ну, тобто вони заплановані, скажімо так, на найближчу там ітерацію. Це що стосується код-смелів, які виділені, це саме Кент Бек сформулював ці перечислення, і вони були сформульовані в книзі, яку написав Мартін Фаулер разом із Кентом Беком, «Refactoring», покращення там поточного проєкту, якось так називається книжка. Далі в бібліографії я покажу ці книжки. І, відповідно, з цього періоду, це початок 90-х, от почало формулюватись така фраза, як «Refactoring», і почали на практиці програмісти це приміняти. Але щодо код-смелів, окрім оцього каталогу, який я зараз продемонстрував, ще є безліч інших. Наприклад, ми всі помічаємо, якщо хтось там читав там чистий код Боба Мартіна або код компліт. Зараз забув автора. Маконел. То, в принципі, уже у програмістів виробляється якесь відчуття, де гарний код, де поганий код. Також є таке поняття, як cyclomatic complexity, коли у нас дуже багато ifів, вкладених циклів і так далі. І для цього навіть є спеціальні тули, які це все показують. І ми ними насправді користуємось. Couplers, ще забув. Наприклад, Golang CI Linter, Static Check. Static Check я сюди додав, тому що він йде, наприклад, по замовчуванню, як Linter в Visual Code. Є Sonar Cube. Також у Sonar є Sonar Source, він підключається до IDE-шок, і Sonar Cloud. Він також підтримує Golang. Всі ці тули показують різного типу смели, скажімо так. Ну, тобто це набір лінтерів. Наприклад, Golang CI Lint, якщо його влаштувати там на самий такий панічний режим, то він змусить переписувати все і вся. Тому тут потрібно вибрати для себе таку максимально зручну позицію налаштування Golang лінтера, щоб і не переписувати все, і в той же ж самий час, щоб у нас не страдала якість коду. Ну, в принципі, цим ми всі користуємось, я маю надію, в тому чи іншому вигляді. Хтось в IDE-шки це налаштовує, на багатьох проєктах, в принципі, в CI це вбудовано. Я не знаю, у кого на проєкті не використовується лінтер в процесі CI? Є такі? Ну, судячи з того, що всі мовчать, мабуть, всі використовують. Так. Я знаю, що не всі використовують Sonar Cube. Ну, Sonar Cube, в принципі, ну, в ньому навіть, не знаю, у мене був на одному проєкті Sonar Cube в IPAM. Він відрізняється, наприклад, від лінтерів Golang CI, що ми в Sonar Cube можемо від, ну, тобто, якщо ти хочеш якийсь чек відключити, то, наприклад, Golang CI лінтері ти вставиш там помітку в коді в вигляді коментаря no lint, і все, то в тебе лінтер це не відпрацьовує. А в Sonar Cube ми це відключали саме в інтерфейсі Sonar Cube, що це там нормальна ситуація. Ну,
В іншому я не можу сказати, що він там щось краще робить, щось гірше. Я навіть не пам'ятаю. Зараз я задоволений. Він показує дублікацію коду, ту, яку не показують лінтери. Ага, можливо, да, можливо. Ну, там мені насправді не дуже подобалось з ним працювати, тому що він інколи занадто панічно там реагував. От ти сказала за дублікацію, і я згадав, тому що ну, інколи бували такі моменти, коли у нас дійсно дублікація, але щоб не створювати лишніх зв'язків між пакетами, то ми все одно дублювали. Він розвивається, і з кожним роком там стає менше і менше проблем. Так як, напевно, не так багато в світі є гошних проєктів, які його використовують, то там і мало йому приділяють уваги розробники, але з апдейтами вони фіксують баги, і, напевно, скоро він стане прям корисною тулою. Ну, можливо. Стейкхолдерам подобається, коли пише про проєкт «No code smells, no duplications». Mm-hmm. Тому якби є автоматизація, різні варіанти можна використовувати, можна. Це якщо ви не довіряєте. Ну, люди, вони завжди, якби, їм потрібна автоматизація, тому що те, що там ми на проєкті можемо когось просити, давайте робити там. Користуйтесь лінтерами, користуйтесь цим. CI має відпрацьовувати всі жорсткі рули там, але в той же час всі правила на CI не мають бути настільки жорсткі, щоб це просто було неможливо працювати. Я працював на одному проєкті, де у нас було обов'язкове правило код coverage там більше 90% для всіх пакетів. І при тому код був дуже старий, дуже легасі. Деякий код був написаний таким чином, що його просто покрити було нереально. Це було настільки там такий хакінг в тому ковереджі, що просто ти потім не розумів, що там відбувається в тих тестах просто. Про тести, до речі, поговоримо трошечки пізніше. Тому, якби, те ж саме і з лінтерами. Ну, налаштування лінтера має бути відносно. Тому що більшість кода може і не пройти тоді всі лінтери. От що стосовно Golang CI Lint, там якщо його повністю все повключати, то там космічні просто будуть ці коментарі. Так, окей. Так коли ж робити наш рефакторинг? Я перепрошую, ти, здається, один слайдик там пропустив в попередніх слайдах. Про коуплерс, так? Так, ну цікаво, так. Коуплерс – це ті, що дуже зв'язують, зараз я скажу, як це в українській версії каталогу, заплутувальники зв'язками, так воно на українському мову переводиться. Future Envy – заздрісні функції. Це функції, які там звертаються до, ну, типу, методи звертаються до даних іншого об'єкту частіше, ніж до своїх власних даних. І це такий одна із код-смелів, який, типу, показує, що щось у нас в коді не так. Якщо ми з одного методу звертаємось до іншого об'єкту постійно, то, можливо, нам потрібно цей метод перенести в той об'єкт, і він має знаходитись там. Далі недоречна близькість. Те ж саме, це коли у нас один клас або об'єкт звертається до приватних методів і даних іншого об'єкту. Ну, це у нас може бути в рамках одного пакету, якщо в частності в Golang, так? От якщо у нас один об'єкт звертається до іншого постійно, до
його приватних методів, то це теж ознака того, що щось у нас не так відбувається. Можливо, потрібно щось міняти. Можливо, об'єднати ці об'єкти, або навпаки більшу абстракцію якусь зробити, якщо ми перенесемо частину коду із одного об'єкту в інший, тоді нам не потрібно буде так часто звертатись, наприклад. Посередник, наприклад, це теж, коли у нас... Інколи я зустрічав на практиці, наприклад, коли імплементується Model View Controller архітектура, у нас з'являється якийсь контролер, який, по суті, не робить нічого, окрім того, що звертається до іншого якогось пакету чи набору пакетів. Тобто він просто передає функції. Якби, і це не зовсім Model View Controller імплементація. Тобто, якщо ви бачите, що у вас куча методів, які викликають просто інші методи, навіть з такими ж самими назвами, то, можливо, нам і не потрібен цей прошарок, його можна видалити. Message Chains – це те ж саме, тільки коли у нас одна функція викликає іншу, та в свою чергу викликає іншу і так далі, там може бути до 10 викликів, наприклад. Можливо, теж потрібно просто цих посередників. Ну, якби, це той же ж самий посередник, тільки, скажімо так, в горизонтальному варіанті. Далі, Incomplete Library Class – це... Інколи буває так, що або ми зав'язуємось на якусь зовнішню бібліотеку, яка ще в процесі розробки, або у нас на проєкті виникає ідея створити якусь свою внутрішню свій пакет, який буде якусь функціональність імплементувати. Спочатку стартує розробка активна, бібліотека не закінчена, і далі просто ні в кого не вистачає часу цим займатися, і у нас просто якби такий незавершений етап. Тобто це теж не найкращий варіант. Найгірше, коли у нас external бібліотека. Наприклад, у мене особисто була ситуація на проєкті, коли ми зав'язались на лібу, вона була в процесі розробки, і потім вияснилося, що... вона не розвивалась там на протязі півроку. Ми зацікавились, чому, тому що там технологія розвивається, це було зв'язано з Kubernetes. Апдейтів ніяких в лібу не приходило. Почали гуглити, шукати, виявилось, що автор цієї бібліотеки просто помер. І він був один. Тому, якби, отакі бувають ситуації. Тому незавершена бібліотека – це теж якби привід для того, щоб переглянути і, можливо, замінити її, переписати самостійно або так далі. Інколи можна вийти з ситуації, якщо зробити форк, якщо, наприклад, у проєкта є ресурс на те, щоб сапортити форк для бібліотеки. Просто... Це, мабуть, відсотків 5 проєктів, якщо не менше, особливо на аутсорсі. Так, це дуже складно насправді. Це потрібно компанії, які займаються розробкою, вони не будуть цим займатися, клієнт має бути зацікавлений. Якщо це, наприклад, ліба, яка прямо на ній базується весь проєкт, то, скоріше за все, там клієнт погодиться на те, щоб зробити форк і якось в нього вкладувати ресурси. Те, що в мене було на практиці, я працював із нетворком, використовуючи OpenVSwitch, можливо, хтось зіштовхувався. І не було ліб для доступу до саме OpenVSwitch. Була якась там поверхнева ліба, яка там Connect організовувала до самої бази даних. А от щоб зробити із цього повноцінну лібу, потрібно було писати. І ми почали розробку, у нас не було іншого вибору, або ми пишемо екзеками через CLI, або ми робимо повноцінну лібу. Ми написали лібу і звертались до нашого клієнта, просили його, що давайте ми її просто в open source відкриємо. І запрос був на таку бібліотеку,
давайте відкриємо її в open source, і буде зовні ще якась допомога, можливо, тому що багато проєктів використовують. Клієнт сказав, в принципі, я не проти, але бюрократичні ворота ЄПАМа не дали це зробити. Ну, там просто, коли діло коснулось там юристів і так далі, нам просто ну, сказали, це занадто складно, давайте просто, хай це живе в проєкті. Тобто, виходить, що треба було на окремих своїх компуктерах писати цю лібу, не використовуючи техніку серва в себе у вільний час, щоб її так, потім можна так, було open source. Так, і щоб клієнт ще за це, можливо, заплатив. Класно. Дуже багато складних ситуацій, особливо в тому випадку, коли велика компанія співпрацює з іншою великою компанією. В стартапах це все простіше. В стартапах там, ну, коли ти напряму з стартапом працюєш, там люди сидять, він же одразу і CTO, він же одразу тут тобі і рев'ю робить, і так далі. То такі моменти. Мені, до речі, цікаво, що це, наприклад, ключові поінти на промоушен, там є поінт на рахунок open source. Тобто виходить, що софтсер він має підтримувати open source, а в ЄПАМі як? В ЄПАМі виходить, open source не підтримують? Підтримують з точки зору, що класно використовувати. Ні, я маю в плані контриб'юта. Ні, контриб'ют, в принципі, не було проблем. Ну, тобто, коли у нас інколи виникали проблеми з тим, що от якась ліба там не імплементує якусь фічу. Чекати, писати запроси власникам репозиторіїв і імплементуйте, це дуже, ну, якби нікому не цікаво. Були ситуації, коли ми писали імплементацію, робили pull-реквести, їх приймали, і ми це використовували. В принципі, ну, теоретично це нічого там такого страшного немає в цьому. Якщо цікаво всім тема open source, пропоную винести в окремий дискашн на бо тут є про що поговорити. Бо ми так уже скотилися. Так, коуплерси, ну зрозуміло, да, це те, що у нас інколи буває так, що система настільки зв'язана сильно, от ну прямо от так ти. І це дуже складно, тому що щоб зрозуміти, як працює один пакет, тобі постійно приходиться там перебігати в сусідній пакет, заглядувати туди, тому що вони настільки часто один одного там, ну, або цей викликає той. Тобто, по суті, логіка вона одна, а розбита на декілька пакетів, або багато на функції. Тобто тут, коротше, сильна зв'язаність, вона негативно впливає. І про це пише і той же Боб Мартін, і той же МакКоннелл пише в книжках там. Тому, в принципі, хто там цікавився темою чистого коду, темою того, який код вважається якісним, то, в принципі, це вже там десь на підкорку головного мозку повинно засісти. Так, рухаємось далі. У нас ще багато роботи на сьогодні. Так. О, я заспойлерив. Коротше, коли треба робити рефакторинг? Тут була картинка, мемчик такий. Ми додаємо функціональність, додаємо, і потім отримуємо монстра. Це класична схема, як у нас проекти із няшних стають якимись монстрами, на яких хочеться плюватися. Так от, щоб такого не сталося, потрібно приміняти рефакторинг весь час. Чому весь час? Тому що, по суті, якщо ми повернемось до визначення рефакторинга, що це зміна системи без зміни її поведінки, то це просто ми от читаєш код, побачив там, наприклад, зміна називається там якимсь або занадто довга, а вона там використовується в якомусь циклі маленькому. Ми її зробили коротшою, вже код став читабельнішим. Або там метод називається по одному, а він робить зовсім інше. Перейменували, і вже стало краще. Вже стало зрозуміліше. Отакі маленькі кроки – це і є рефакторинг. І якщо ми робимо це постійно, то менше буде проблем в кінечному результаті, тому що архітектурні проблеми, вони, ну,
вони можуть бути, да, коли у нас весь сервіс написаний там з неправильною архітектурою. Але це вже, ну, якби так сталося, це вже потрібно переписувати. Щоб змінити архітектуру сервісу, там програми, треба її переписувати. А от маленькі рефакторинги, вони покращують тут і зараз. Тому головне питання тепер виникає, як це робити. Я хотів пропитати ще. Я чув, що рефакторинг потрібно робити до написання юніт-тестів. Це конкретно просто один із випадків, коли треба робити рефакторинг, чи як? Ні, зараз ми про тести поговоримо. Тут, тут навпаки, не до тестів, а після тестів. А, цікаво. Мене, наприклад, друга на співбесіді питала, сказала, що до тестів треба робити. Можливо, вони misunderstanding якийсь. Ну, зараз я поясню, чому тести. Так, звичайно. Дякую. Так, як же це робити? Ну, от малесенький список, да? Тобто ми можемо там реорганізувати методи, перемістити там якусь функціональність між об'єктами, реорганізувати дану, спростити щось. Все дуже просто, але це дуже абстрактно. І ці всі назви, насправді, це назви груп рефакторингів, які є в каталозі рефакторинг, який Мартін Флауер в своїй книжці презентує. І ми далі трошки, я трошки покажу їх коротенько. Тобто, якщо ми говоримо про те, що реорганізація методів, то тут є конкретні рефакторинги, от, наприклад, да, оця група, яка робить це. І я вам покажу якби оглядово це все, я не буду зупинятися на всіх цих методах, тому що там у Флауера в книжці цей кожен метод описаний покроково, як це все робиться, щоб зробити це безпечно. Тому що те, що ми сьогодні не обговорили, ми обговорили тільки плюси рефакторингу, що це покращує код, там він стає читабельнішим і так далі. Але з тим самим рефакторинг – це зміна кода, а будь-яка зміна кода, вона потенціально несе в собі баги, несе в собі зміни функціональні. Ми можемо цього не підозрювати, але функціональні зміни відбудуться, і ми можемо цього не дізнатися, наприклад. Можемо, наприклад, якусь функцію або додати, або навпаки прибрати і так далі. Тобто будь-яка зміна коду, вона потенційно небезпечна, в тому числі рефакторинг. І от Флауер описує ці всі методи, як зробити це все безпечно для того, щоб у нас поведінка нашої системи дійсно не змінилася. Чесно скажу, я особисто прямо так, як описує Флауер, покроково не виконую рефакторинги. І, як він заявляє, він також цього не робить, але коли в тебе ти проводиш рефакторинг, в тебе система не працює, то відкатуємось назад і робимо покроково, і тоді має вийти. Тобто у кожної цієї групи, і я скажу так, що тут я не всі навіть рефакторинги відобразив, тому що вони просто фізично не влазили на слайди. От є 6 великих груп, і в кожній з них різні рефакторинги, вони там деякі схожі, деякі не схожі. І це все покроково описано, я далі дам лінки, де це все можна подивитись, почитати. Дуже цікава штука. Тепер саме який може бути workflow, коли ми робимо рефакторинг. Оскільки ми вже визначилися, що рефакторинг він не змінює нічого, не змінює поведінки нашої системи, так, то ми робимо рефакторинг тоді, от коли у нас система працює. Наприклад, нам виникла необхідність додати нову функціональність в систему, але ми відкриваємо код і розуміємо, що ну так просто вона не додається. Інколи бувають ситуації, що там додаєш якусь перевірку, і все класно, все поїхали далі. А інколи просто логічно ці зміни не кладуться на поточну структуру кода. І щоб ця зміна була реалізована, потрібно структуру кода змінити.
зробити його простішим, десь розбити на якісь функціональні частини, можливо, десь об'єднати навпаки. От тоді ми перевіряємо, що наша система працює в поточному стані. Для цього у нас мають бути тести, і тести не просто тест-коверидж там 100%. Тест-коверидж 100% нам ніколи нічого не скаже. Тому що тест-коверидж, він перевіряє, чи в кожну гілку коду у нас попадає цей тест. Але це не означає, що ми покриваємо всі requirements функціональні або там бізнесові для нашого коду. Інколи ми можемо зробити 200 тестів різних, які покриють всі наші requirements, там бізнес-логіки і так далі, але тест-коверидж у нас буде там в районі 60%. Тому що, наприклад, ми можемо не перевіряти fail pass, а в Golang дуже багато конструкцій if error не дорівнює nil, да? І там обробка помилок. Але бізнес-реквайрменти ми покриємо, якщо ми не будемо перевіряти помилки. Я не кажу, що помилки не потрібно тестувати, так? Fail pass теж потрібно тестувати. Але я ніколи не стараюсь досягнути, щоб повністю тест-коверидж був повний, тому що від нього теж є проблеми. Наприклад, я хочу змінити імплементацію якогось методу, і я викидую, наприклад, я десь використовував буфер для того, щоб записувати рядки. І там була своя логіка, щоб працювати з буфером. Відповідно, тести були написані так, щоб покривати цю логіку саме буфера. А якби тести були написані просто як для чорного ящика, да, є різні підходи в тестуванні, наприклад, ми пишемо тест для чорного ящика, тобто у нас є якісь зовнішні API, і навіть в тест-пакетах ми пишемо не просто там client, а client – нижнє підкреслення тест. І тоді ми до нашого пакету звертаємось як до зовнішнього пакету і тестуємо саме його зовнішню поведінку. От в такому плані. Я не знаю, наскільки я запутаний вже. Все зрозуміло про тести? Мабуть, ні. Та нормально, нормально. Перед тим, як ми починаємо рефакторити, наша система працює, і наші реквайрменти покриті тестами. Якщо реквайрменти не покриті тестами, ми пишемо ці тести. Починати рефакторинг без тестів – це дуже великий ризик. Можна робити рефакторинг, але тоді не факт, що система в кінечному результаті буде працювати. Значить, це зекономить час, але в кінці можуть бути проблеми з бізнес-логікою, так? Так, так. Mm-hmm. Тобто, ну, ми викинемо якісь важливі моменти із системи. Mm-hmm. Щоб тести були, ну, всі знають, що TDD, да? Test-driven development. Комусь не подобається цей підход, комусь подобається, хтось там фанатично відноситься до рекомендацій, що ми спочатку пишемо тести, потім імплементацію. Я нормально відношусь до TDD, але я там не починаю писати прямо з тестів. Але стараюсь, щоб мої пакети, принаймні ті пакети, які пишу з нуля, щоб вони були покриті функціональними тестами. Ну, тобто не функціональними, а вимогами, які ставляться до пакету. Якщо там це бізнес-логіка якась зовнішня, да, вже від клієнта, то я покриваю цю бізнес-логіку. Якщо це технічний пакет якийсь там для, не знаю, для... Я працював з нетворком дуже багато, там для пінгів, для різних штук таких, то я покриваю саме те, що має пакет цей робити. І потім, коли ти робиш рефакторинг всередині пакету, в принципі, зовнішні вимоги до нього не змінилися. І все має працювати так, як працювало до рефакторингу. Оце головний такий меседж. І рефакторинги я проводжу в окремому коміті. І також Flower це рекомендує робити. Тобто ми зробили, протестували код, знайшли, що нам не подобається. Наприклад, рефакторинг – це може бути просто зміна назви змінної. Ну от не подобається мені, як вона виглядає. Там вона занадто довга або занадто коротка. Вона не пояснює суті своєї.
Я її перейменував. Це досить, в принципі, досить безпечна така процедура, але не завжди. Наприклад, якщо ця змінна експортована, на неї можуть бути лінки ззовні. І це вже проблема. Або зміна назви константи. На константи у нас дуже часто зав'язка відбувається. І тут уже складніше відбувається процес рефакторингу. Наприклад, якщо ми хочемо змінити назву з експортованої там константи, ми не змінюємо її одразу. Ми експортуємо нову константу з новим ім'ям, задаємо їй значення, а стара константа просто їй присвоюється значення нової константи. Далі ми йдемо по фіксуємо це в нашому пакеті комітом. І далі ми йдемо по системі або інших системах, якщо це у нас бібліотечний пакет якийсь, так? Йдемо по всім системам і заміняємо цю константу, ну, застарілу константу на нову, і вже потім ми видаляємо стару константу. Тобто цей процес досить такий складний виходить, хоча банально зміна назви. Кожен маленький рефакторинг після того, як ми протестували і вирішили, що наша система працює далі, завдяки тестам, ми можемо комітити і рухатись далі. Так, я вже 55 хвилин балакаю. Я обіцяв швидше. Так, і далі кодінг тайм. Я покажу екстракт метода, досить простий рефакторинг. Є проблема. У нас є фрагмент кода, який може бути згрупований. Наприклад, він роздуває поточний метод, або заплутує його логіку, або інколи буває так, що ми у нас виконується по черзі різного контексту операції. І було б краще їх якось розмежувати між собою. Тому що коли найбільше часу ми читаємо код, не пишемо. І коли ти читаєш код, і в тебе постійно перемикається контекст з одного на інший, то це виникає головний біль від цього інколи. Просто коли постійно ти, тут ми це обраховуємо, тут ми кудись там стрибаємо, там якусь стрінгу пишемо і так далі. Тому однотипні операції, вони мають бути згруповані. І далі ми подивимось на прикладі Голенгу, як це все зробити. Так, я не буду писати, я просто покажу гіддіфи. Я зараз підготував код. Условно ми пишемо якийсь клієнт для якогось сервісу, який отримує статус по токену. Тобто робимо реквест, там, якщо у нас виникла помилка, ми відповідаємо, що у нас статус невідомий. Інакше ми отримуємо статус із меседжа. Там. Тут може процесінг бути будь-який, це просто для прикладу. Ми отримуємо статус-код і повертаємо клієнта. Все добре, ми імплементували цю штуку, покрили її тестами. В тестах все працює. Ми використовуємо тестовий сервер, який завжди відповідає, все супер. Але в реальності буває так, що ми працюємо або з якимись перегруженими системами і так далі, або, наприклад, процесінг там відбувається. До нас прийшов новий реквайрмент. Давай, якщо у нас повертається статус невідомий, ми робимо ще там N повторів. І ще раз намагаємось отримати статус. Окей, додаємо цикл, імплементуємо, все просто. Все, ми додали цикл, з конфігу приходить кількість там повторів, які ми виконуємо. Все досить просто і читається легко цей кіл. От, в принципі, нічого тут критичного немає. Далі виявляється, що якщо ми будемо штурмувати сервер 5 разів, наприклад, поспіль, то нічого не зміниться, тому що він там працює дуже, дуже повільно. Новий реквайрмент з'являється, додати там затримку. Окей, нічого складного, ми додаємо в конфіг там delay, додаємо sleep.
Добавили сліп, все працює начебто, але не завжди відпрацьовує. Тут приходить якийсь розумний там спеціаліст і каже: «Ей, чуваки, в нетворкінгу так не робиться, потрібно кожне наступне звернення до серверу там збільшувати ділей з певною логікою». Це називається бек-офф алгоритм. Окей, імплементуємо бек-офф алгоритм. Тобто це історичні зміни там нашого пакету, там нічого складного. І тут уже виникає проблема, тому що коли ми додали цей бек-офф алгоритм, уже ми бачимо, що виглядає воно, ну, чесно кажучи, не дуже. Ми починаємо читати, читаємо, і тут ось якась каша у нас просто відбувається, нічого не зрозуміло. В принципі, можна це розібрати, там почитати, задуматись, і все стає зрозуміле. Але якщо ми читаємо це 10-й раз за сьогодні, то я б не хотів бачити цей код. І такі шматки, вони мене зачасту дратують, коли куча такого незрозумілого, і, в принципі, воно особливо не впливає на те, що відбувається в загальній бізнес-логіку. Я нагадаю, що у нас загальна бізнес-логіка – це ось. Ми отримуємо статус. Все оце – це ми обслуговуємо саме затримку між цими отриманнями статусу. І тут ми починаємо рефакторинг. А саме ми хочемо виділити оцю зелену частину, щоб вона була десь згрупована в одному місці і не заважала загальному флоу, яка тут відбувається. Наступним комітом ми робимо цей рефакторинг. Ми виносимо все, що відбулося, в окрему функцію. Я люблю використовувати кложури, тому що вони... Ну, в даному випадку це я використав для наглядності, але в цілому досить прикольна штука. Хто не використовував, рекомендую. Але якщо ми придивимось, то по суті оцей ділей, оці ретрай в циклі, оцей сліп, вони теж, це все одна логіка, вони просто в різних шматках коду знаходяться. Це логіка, яка обумовлює те, як ми опрашуємо наш сервер. І його потрібно згрупувати також. Це буде набагато простіше. Тому наступним рефакторингом я виношу також і логіку того, як ми циклимось. І в нас виходить уже отака штука. Тут у нас логіка по тому, як працює цикл. Форми викликаємо просто next, і він нам повертає bool, чи можемо ми рухатись, чи не можемо ми рухатись, він організовує нам sleep, коли потрібно, і так далі. А тут уже сама логіка роботи з меседжинг. Ми вже рознесли цю логіку. Але тут, по суті, цей код не потрібен, тому ще одним комітом ми його просто виносимо в зовнішню функцію, називаємо там bake-off repeater і повертаємо нову функцію, яка в нас обслуговує цикл. І от наш bake-off repeater. Тут у нас є closure, є локальні змінні, які будуть у нас зберігатися в буфері. От таким чином. Цей код можна тут буде знайти? Так, він є на GitHub. Я в презентацію не додав, але, в принципі, я в чат можу кинути. Там в кінці буде розсилка, по ідеї, всім запису, да. Можна в записі вказати. Так. От таким чином. Це простий рефакторинг. Нічого тут такого кримінального не відбулося, нічого там великих змін не відбулося в системі. Зовнішній статус цей не змінив своєї поведінки від тих реквайрментів, які були, наприклад, зараз... порівняємо з цим комітом. Так. Отак. От що у нас було до, да, тобто от у нас логіка нашого бек-офф алгоритму, ось у нас логіка управління циклом, і от що у нас відбулося після. Якось так. Оце і є рефакторинг. Коли ми робимо великі зміни, коли у нас там планується рефакторинг на цілий квартал, на півроку, то це вже не рефакторинг. Це називається, ну,
Може бути оптимізація коду, може бути переписування системи. Коли вже в нас такі великі зміни відбуваються, то це вже не рефакторинг. Рефакторинг – це щось маленьке, що ми робимо кожного дня. Дуже важливо те, як ми це робимо. Відповідно, багато хто може робити рефакторинг в процесі імплементації нових фіч. Так? Ми одразу змінюємо структуру коду, одразу додаємо фічу, і потім ми сидимо і півдня чухаємо голову, а що ж саме у нас зламало систему? Чи те, що ми змінили структуру коду, чи те, що ми додали щось нове в нього? Відповідно, рефакторинг – це техніка, яка нам дозволить розділити оці процеси. Да? Ми спочатку, наприклад, ми бачимо, що у нас щось не лягає в систему, зробили рефакторинг, спростили її, протестували, все працює, додали нову функцію, ага, у нас щось зламалось, окей, це значить тоді. В принципі, гід і весь підхід, якби, такого, ну, він якби провокує нас робити маленькі кроки, які будуть безпечні. Я свого часу працював, інколи бувало таке, що я тиждень сижу, пишу багато коду, потім в п'ятницю ввечері я роблю один коміт, в ньому там прилітає 10 рядочків. Мене менеджер питає: слухай, що ти цілий тиждень робив? Ти мав всього 10 рядків. А я дійсно підалив цілий тиждень. Я просто розгрібав там, дебажив щось там міняв. Ну, робота кипіла. Результатом цієї роботи було 10 рядків. Так само, як і тут. Тут було 3 кроки, але результатом оце вийшло. А якщо ми будемо кожен крок фіксувати як коміт, і це буде видно там в пул-реквесті, то ніяких навіть питань з точки зору і менеджменту не буде виникати, і команді буде зрозуміліше, що ти там робив. Якщо когось бісять велика кількість комітів, то ми можемо просто сквашнути, коли ми будемо мержити пул-реквести, і це все якби зайде одним комітом. Але сам процес роботи, він буде більш нагляднішим для всіх учасників процесу. Так, і далі я повернусь до презентації. Кодінг тайм пройшов по бібліографії. Відповідно, книга «Рефакторинг» Мартіна Флауера. Уже вийшло друге видання. Я рекомендую до прочитання. Там якраз описуються ці всі техніки, ці всі штуки, про які я сьогодні розповідав. Перше видання вийшло ще в 90-му році. Тому книга просто, ну, вона одна із таких культових книг в IT-світі. Ну, ви самі розумієте, що жодна книга не буде переживати такий довгий час. І вона дійсно якби затребувана серед програмістів. В російському перекладі вона є, і вона називається, я покажу так, рефакторинг кода на JavaScript. Я хочу, щоб ви не лякалися слова JavaScript. Тут від JavaScript лише приклади. Відповідно, те, як сьогодні у нас презентація була, ну, перша частина я розповідав без прив'язки до будь-якої мови програмування і в кінці показав просто приклад на Голенгі. Тут так само теоретична частина плюс практична. В принципі, все зрозуміло, все класно. Ну, рекомендую для прочитання. Друга книга, яку я можу порекомендувати, як Код Компліт Стіва МакКоннелла. Можливо, хтось читав Боба Мартіна «Чистий код». Це, в принципі, дуже схожа книга. Мені Мартін не сподобався, ну, особисто мені не сподобалась, тому що там Мартіна багато кода на Java, ну, якось не зайшла мені та книга. Код Компліт мені зайшов. В російському мовному виданні вона виглядає таким чином. Рекомендую для прочитання, дуже прикольно. Можливо, можна знайти електронні варіанти, я не знаю. До речі, рефакторинг Флауера є безкоштовна версія першого його видання. Прямо у нього на сайті можна знайти. Є навіть українською. О, тим більше. І остання
Це вже для гоферів, мабуть, більше. Ну, в принципі, для всіх, але для гоферів особливо, тому що автор її Керніган, і за участі Роба Пайка. Кернігана ми всі знаємо по відомій книжці по Голенгу. Я маю надію, що всі її прочитали. Там приклади на різних мовах, здебільшого це C, але це дуже крута книжка. От вона і в російськомовному виданні так виглядає. Вона не дуже товста, тоненька. Пайк в своєму стилі. Він, ну, тут все по суті зібрано. От реально книжка просто бомба. Тут все по суті. Хто не читав, дуже рекомендую для прочитання. Далі два сайти. Refactoring Guru і sourcemaking.com. По суті, ці два сайти, вони ідентичні. І я так розумію, що sourcemaking.com, він був першим, тому що у нього дата створення там раніше, а Refactoring Guru – це, здається, хлопці з України. Його зробили, там навіть дизайн дуже схожий. Але головна відмінність Refactoring Guru в тому, що є переклади на українську, на російську, інші мови. Sourcemaking – все на англійській. Тому якщо там, ну, складно англійською сприймати, чи хочеться якось більшу ясність для себе внести, то можна дивитися там. Я зараз покажу просто для прикладу. Так. От, наприклад. Це Refactoring Guru. Тобто все, що я сьогодні розповідав, от тут все, от відокремлення методу. Це метод, який я показував на Голенгу. Ми заходимо на нього, і тут є опис, як це проводиться, є приклади різними мовами. Тому тут схожі рефакторинги, тобто дуже прикольний. Ну, тут, по суті, все те ж саме, що і у Флауера, просто такий собі веб-каталог цих всіх штук. Дуже рекомендую до ознайомлення. По суті, в мене все. Я дуже вам вдячний за увагу. Дуже вам вдячний за те, що приєдналися. Якщо є питання,